Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножиць для чеснику від компанії Bellota під номером 3503-19. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається він ось в такому кульочку. На кульочку є наклейка, на наклейці штрих-код і модель. Розпаковуємо кульочок. Отже, це ось такий інструмент, секатор типу ножиці, в якого і одне, і друге лезо ріжуть. Але ножиці досить цікаві, ось такі от вигнуті. Загальна довжина цього секатора 20 см, ну принаймні я не міряв 20, а виробник пише 19 в назві. Напевно, він саме описує 19 саме довжину його, ну в реальності намірялося 20. Буває. Довжина леза от по ріжучій кромці десь порядка 60 мм, тобто лезо є досить довге. І ширина руків'я от в цій частині, от такі широкі, тут бачите, під пружину спеціально вигини зроблені на руків'ї. Тут ширина десь порядка 4,5 см. Вага цих ножиць, оскільки вони цільнометалеві, ось такі от масивні, 185 грам. Виконані ці ножиці з високовилицевої сталі. Не можу нічого сказати про якість обробки цієї сталі, гартування мається на увазі, і зносостійкості. По суті, з цим виробником ми стикались якось плюс-мінус в роботі тільки з інструментом, який виготовлений з нержавійки. З вуглецевих сталей нічого ні поганого, ні доброго не можу сказати. Леза ось такі от довгі і досить вузенькі. Прямі з одного боку і виконані спуски з другого боку. Бачимо два таких досить інтенсивних підводи на ріжучу кромку, на ріжучу крайку, як з одного, так і з другого боку на двох лезах. Тут є ось такий вигин під пружину, і всередині знаходиться ось на таких штифтах пружина. І дві ручки, симетричні, по суті однакові. Що одна, що друга ручка має ось такого типу накатку ромбіками. Ну, не знаю, чи це є штамп, чи це накатка, важко сказати. Ну, виглядає цілком нормально. Покрити це все червоною фарбою, яка захищає ось ці ручки від корозії. Є ось упор такий. По суті, це просто упор від закриття. Обмежувач закриття інструменту. І позаду є ось такий, це не шкіряний, це щось синтетичного. Така петелька з якогось волокна синтетичного. Приклепана, все дуже просто, і це є замочок. Осьовий вузол простий, це є болт і гайка з фіксатором. Воно якесь все трохи побито виглядає. Молоточком по ній постукали. Не знаю, чому це так виглядає. Це так само гвинт, шляпка гвинта, вона теж з якимись дефектами. Все воно виглядає якось недорого. Виглядає, що зроблено навпівручну, напівмолоточком. Не скажу, що це ненадійно, тому що в загальному навряд чи цей інструмент буде легко поламати. Тобто він досить масивний. Але є певні нюанси в обробці, які мені не дуже подобаються. Ось з цього боку ми бачимо і це гравіювання, лазерне гравіювання логотипу Bellota. І з протилежного боку так само лазерне гравіювання логотипу назви Bellota. Можу припустити, що цей інструмент традиційний іспанський чи італійський навіть, і виготовляється на якійсь такій традиційній фабриці в Іспанії, тій самій чи Італії, а логотипи вже наносяться після цього, тобто умовно по замовленню на якомусь виробництві Bellota замовляє ці інструменти, вони виготовляються і потім вже наносяться на них ці логотипи. Це не погано, це не добре, деякі виробники так працюють і це окей. Значить, в загальному, що ж це таке оці ножиці для чеснику? Це секатор, який ріже двома лезами, як правило, і важливо, щоб в нього були великі, масивні, міцні і найважливіше товсті ось такі міцні, надійні леза. Ці секатори використовуються під час збору чеснику. На чеснику обрізають зелену частину. І там якраз оцей пучок трави, який виходить з головки чеснику, він, як правило, здерев'янілий, дуже міцний. І ще до всього там багато в ньому кремнію. Тобто, власне, інструмент має бути дуже зносостійкий. Як правило, якщо при зборі чеснику використовують звичайні секатори, особливо, якщо це китайські секатори, то це тиждень-два поламали. Недавно на конференції спілкувався з власником господарства
яке вирощує 30 гектарів чеснику, тобто це досить велике господарство. І от він не знав, дивно, вирощують чесник і не знають про існування такого типу інструментів, там від Белоти, там від італійці, від Дюбуаї є значно інші, значно більші, масивніші інструменти. Окремо в ролику буде. То він про них не знав і питав, що ж робити, бо вони просто вже прогорять скоро, купляючи постійно нові і нові інструменти, тому що постійно працівники їх ламають. Так от, це питання було вирішено традиційно, давно. Робиться отакий масивний, серйозний інструмент, який поламати досить важко. Ріже він, візьмемо гілочку, спробуємо обрізати. Ріже він нормально, без жодних проблем, не гірше, ніж інші секатори. Єдине, що оцей удар, амортизатора нема, але він є некомфортний. Спробуємо більшу гілочку зрізати. Теж без проблем. Єдине, що бачите, зріз на гілці дуже неакуратний. Ось так от подивимося. Так. Ось. Нерівний, досить таки рваний. Цей інструмент не призначений для того, щоб обрізати дерева, не призначений для акуратної обрізки, для формовки рослин. Це для того, щоб зрізати саме чесник. Отже, придбати ножиці для чеснику Белота 350319 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Белота на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!